5 червня святкувала свій день народження Ярина Цоба. Вітають її мама, тато, брат Віталій, бабусі Євгенія та Ганна, дідусь Ярослав, хрещений Михайло з сім'єю. В цей день барвистий і прекрасний 15 сповнилось тобі. Радості, усмішок, щастя і доріг легких в житті. Любити, вірити, чекати, купатись в розкошах, красі, мети своєї досягати і здійснити задуме усі. І з днем народження вітаємо і зичим здійснення ідей, щоб ти завжди була щаслива серед близьких тобі людей. Нехай здійсняться бажання, лишайся юною завжди, не знай ніколи смутку, болю, нещастя, зради і біди. 7 червня святкувала свій день народження Бурак Василина Вікторівна. Свою виховательку вітають з 25-річчям батьки і діти групи «Пізнайки» НВК «Школа радості». Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься. Життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Будьте завжди гарними і молодими, бажаними, добрими і простими, завжди усміхненими і милими, завжди коханими і єдиними. З днем народження Оксану Ганас вітає брат Роман з сім'єю. Хай доля намітить ще років багато, хай радість і щастя приходить до хати. Щоб тільки все гарне в житті повелось, хай збудеться все, що іще не збулось. У щасті, в здоров'ї, щоб відпець прожити, душею і серцем повік молодіти. Щоб радість зустрічала завжди на порозі, а лихо не стріло ніде у дорозі. Дорогу донечку та сестричку Цюрус Ірину з 18-річчям вітають мама Люба, батько Василь, братова Наталія та племінники Вікторія та Вадим. Щоб ти завжди була щаслива, добро пізнала у житті, і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті, щоб гріло сонечко ласкаво, щоб Бог тебе в опіці мав, і ангел твій охоронитель з плеча твого, щоб не злітав. Ми дякуємо Богу, що ти у нас є, хай силу і радість тобі він дає. Колектив інформаційного порталу «Золочин.нет» щиро вітає письменника Василя Шкляра з ювілейним днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, щоденних справах, сміливих планах та сподіваннях. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Летять літа, мов бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не вірити сьогодні, що вам уже 65. Хай нових днів ще буде безліч, без ліку, щастя і пісень. Прийміть вітання найщиріші, це світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя, зичим не на рік. На все життя бажаю його щиро. Щоб радісним і довгим був ваш вік. З добром, любов'ю, спокоєм і миром. Коханого чоловіка, дорогого татка, дорогого онука, люблячого сина, брата, хрещеного тата Володимира Фалештина, 30-річчям вітають дружина Ірина, синочки Тарасик і Артемчик, бабця Ганна, мама Рома, тато Петро, сестра Галина з чоловіком Мирославом і донечкою Анічкою, брат Василь з дружиною Оксаною і похресниця Веронічка. Скільки років тобі не питаєм, хай рахує зозуля в гаю, здоров'я міцного і радості земної, щоб ніколи не згасла людська доброта, хай до ста, а може ще далі, йдуть, не оглядаються літа. Отож не сумуй, журбі не здавайся, а просто всім усміхайся, хай матінка Божа, цариця свята, попросить у Бога щасливі, здорові і довгі літа. 11 червня день народження святкує Богдан Павлишин, людина, яка заряджає усіх навколо позитивом і притягує простотою душі. Здоров'я, достатку, тепла, людської шани, дружби і кохання від щирого серця зичить донечка, рідні та друзі. З днем народження вітаємо, ланцюг здоров'я бажаємо, будьте дужі і проворні, по-козацькому моторні, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі.